Так, добрий вечір. Шкода, що я зараз без свого походного рюкзака, щоб ви зрозуміли, як можна щось запихувати. І спальники все на світі. Так. Я тут нормально стою? Добре, чудово. Можна да? О, класно. А там сісти внизу не можна, так? Да? Ну, добре. Значить, лекція буде присвячена, як вже сказано, тому, як молекули ДНК можна запхати в клітину. Я одразу скажу, що я генетик, тому я буду вам розповідати лекцію. Я навіть займаюся генетикою в Інституті Богомольця, так що я вам буду розповідати лекцію по спеціальності. Оскільки в мене перша біологічна лекція, мені так пощастило, я вам одразу розповім трошки вступ в таку основну біологію. В організмі, будь-якому організмі, будь то людина, будь то тардиградка, чи тихоходка, чи навіть палочник, основні процеси відбуваються на рівні клітин. Тобто організм складається з тканин, які виконують певні функції, а вже тканини складаються з різних клітин, і, власне, клітина є основою, основною такою єдиницею, в якій все відбувається. Тобто, якщо це нервова клітина, то вона буде передавати нервові імпульси. Якщо це секреторна клітина, там шлунку, вона буде виділяти різні шлункові секрети, шлункові соки. Клітини дуже спеціалізовані, вони дуже різні, але, в принципі, всередині в кожної з них є приблизно одна і та сама ДНК. Запитайте генетика, наскільки ДНК в кожній клітині однакова, почуєте дуже довгу лекцію з цього приводу, але вона сьогодні не про це. Так, клітина. Але в клітині вже основні функції виконують в основному білки. Є ще не кодуючі РНК, щоб ви про це пам'ятали. Але функцію, будь-яку функцію, будуть виконувати білки. Якщо в мене є гарний приклад, наприклад, скорочення м'яза. Є актинові, є міозинові філаменти, це все білки. І скорочення м'яза буде відбуватися через те, що ці білки, вони так, використовуючи енергію АТФ, вони будуть скорочуватися і вздовж один одного рухатися, і таким самим чином відбувається скорочення м'яза. Але це білки, актини, міозинові філаменти. Але інформація про ці білки, вона закодована в молекулі ДНК, власне, в генах. Але як вони функціонують? Функціонують вони завдяки тому, що ця молекула ДНК, вона розкручується. Бачите, ви всі знаєте, що молекула ДНК двохспіральна. Кожна з спіралей складається з нуклеотидів, які вибудовані в ряд. Але для того, щоб вона функціонувала, тобто щоб вона передавала цю інформацію, ця ДНК повинна розкрутитися, і з неї повинна бути прочитана молекула РНК вже, яка потім передасть свою інформацію на побудову білку. Але в нас, власне, виникає таке топологічне питання. Ця молекула дуже-дуже довга. Там довжина якогось одного гена, вона від там 1500 нуклеотидів до дуже-дуже великих. От я займаюся п'єзо, в них там, здається, 115 тисяч нуклеотидів чи щось таке. Тобто воно дуже довге. Для того, щоб воно зчитувалося, воно повинно бути розкрите, і по ньому повинна пройти машина спеціальна, молекулярна, яка зчитує цю інформацію. Але в той час, коли вона не потрібна, вона повинна бути запакована в маленьку клітину. В клітини дуже маленький об'єм, а молекула ДНК дуже-дуже довга. І відповідно в нас виникає така проблема, як от приблизно у нас є там нитки. Уявіть собі, що у вас є нитки, і вам треба зшити з них щось, але при цьому, що ви не витаскуєте кожну з цих ниток окремо, а ви там всередині того ящичка, де у вас ці нитки є, ви повинні ними оперувати, і там десь всередині цього маленького ящичка, тими довжелезними нитками, ви повинні там щось собі зшити. От так от клітина вирішує, власне, це питання. Зараз я вам розповім, як. По-перше, я трошки зруйную один з міфів. Коли вам кажуть ДНК, коли вам кажуть хромосома, уявляють зазвичай отаку структуру, X-подібну. Почнемо з того, що там цих хромосом дві. Оце одна
А це друга. Вони існують лише у період, коли клітина ділиться. Якщо клітина не ділиться, в них такої структури немає. Клітина не ділиться, наприклад, нейрон. Він існує дуже довгий час, впродовж вашого життя, в нього таких структур немає. А по-друге, це структура існує лише в період ділення. Коли клітина функціонує як нейрон, який передає інформацію, передає нервові сигнали, цієї структури теж в клітині немає. В клітині це дуже запакована структура, і в клітині воно виглядає зовсім-зовсім по-іншому. Я вам про це зараз розповім. Значить, основна структура, з якої починається компактизація ДНК, це нуклеосома. Нуклеосома складається з 8 гістонових білків, навколо яких, от, як ви бачите тут червоним показано, навколо яких накручується молекула ДНК. І саме ці білки, вони здатні для того, щоб пройшла машина, яка синтезує молекулу РНК, щоб передалася далі на побудову білків інформацію з гену, саме ці білки розпадаються, щоб пройшла транскрипція. Але далі ця, і значить, да, хромосома, власне, хроматин, це і є якраз молекула ДНК і білки, навколо яких вона накручується. Це основа формування хроматину. Цей хроматин може бути активним та неактивним. Власне, одна з частин, за допомогою яких клітина може цю всю довжелезну молекулу ДНК так гарно спакувати, це те, що кожній клітині не потрібна вона повністю вся. Тобто не треба розпаковувати все, а є активні його ділянки, є неактивні ділянки, вони називаються еухроматин та гетерохроматин. І неактивна ділянка хроматину, вона дуже-дуже щільна. Там все компактно запаковано, і там, так би мовити, заархівовано лежить генетична інформація. Тоді як активна ДНК, вона, бачите, така більш розпакована, і можна, оце такі лінії, це є, власне, ДНК, і до них можна дістатися. Тут, насправді, не дуже велика довжина цієї, тут приблизно десь 200 нуклеотидів, може 300. Тому я знову ж таки, вам треба декілька цих нуклеосом, щоб сформувати один ген. Але отут ця структура дуже-дуже щільна, і знову ж таки, воно намотано щільно. Цей хроматин може переходити з активного в неактивний стан досить легко. Перебудови вивчає така наука, як епігенетика, і за допомогою невеликих хімічних модифікацій саме білків гістонів, правда, також і ДНК, відбувається перебудова хроматину від активного до неактивного стану. Вона в основному електростатична, тобто молекула ДНК вона негативно заряджена. Якщо ви до цих гістонів, на які намотана ДНК, теж додаєте, якщо вони теж будуть негативно заряджені, то гістони і ДНК будуть відштовхуватися. І відповідно, у вас буде така рихла структура, і тут до неї легко буде дістатися. Якщо вони будуть, ці гістони, більш позитивно заряджені, то негативна молекула ДНК і позитивні гістони, вони будуть ближче до одного приліпати, і відповідно, структура буде більш щільною. І основа цього і є, власне, перебудова хроматину в активний і неактивний стан. Далі. Цікавим теж є те, що коли нам кажуть, що в нас є молекула ДНК, вона довга, всі уявляють собі лінійну структуру, але насправді в ядрі клітини ДНК, вона не знаходиться такими лініями, прям такими рядами, і тому деякі частини, які лінійно знаходяться один від одного далеко, вони в самій клітині знаходяться близько, і це є однією з механізмів того, як вони можуть впливати один на одного. Бо є спеціальні регуляторні ділянки, які призводять до активації одних генів, покращують їхню активацію. І це, в принципі, є петлями хроматину. Далі, основна, значить,
шкода, що погано видно. А далі хромосоми, вони займають спеціальні території. Вони так називаються хромосомна територія. Тут вони позначені різним кольором. І в результаті, що ми маємо в період, коли клітина не ділиться, це хромосоми, які трошки схожі на, уявіть собі, вермішель. Вони в таких от структурах, в хромосомних теоріях, в хромосомних територіях, в них ці петлі, які можуть наближатися один до одного і впливати на активність один до одного. А решта ДНК, яка клітині не потрібна, яка не є активною, бо вона може бути щільно запакованою, не заважати, ну, не займати багато місця, і залишити більше місця для тих активних ділянок. Власне, в таким от чином виглядає ядро клітини, яке не, ядро клітини, яка не ділиться, тобто інтерфазної. Підсумок, що, значить, ми задали питання, як можна помістити ці 2 метри в маленьку клітину. Як їх можна помістити? Це те, що є активний і неактивний хроматин. Це за допомогою цього щільного наматування неактивного хроматину можна залишити більше ділянки, місця для петель активного хроматину. А знову ж таки, функціонувати воно може через те, що цей активний і неактивний хроматин, вони легко переходять в ці, ну, між собою в різні стани. І те, що вам потрібно, воно... Це те, що клітині потрібно в даний момент, воно знаходиться в активному стані, воно легко розплітається, до нього дістаються певні білки, і так ця клітина і функціонує. В принципі, зараз цій темі дуже сильно приділяють увагу, це є об'єктом дуже таких цікавих досліджень, причому не лише біологічного, там, генетичного плану, а починаючи навіть з біоінформатики і фізики, вони теж приділяють цьому, ну, тобто, фізики дуже активно займаються цим питанням, тому якщо вам раптом цікаво, ви не знаєте, ви там ви інформатики гарний думаєте, а чи не піти вам в біологію, то це є дуже перспективним зараз напрямком досліджень. Все. Так, дякую вам за лекцію цікаву. Хотів спитати, який стан вас з обладнанням в інституті, де ви працюєте. Тобто все, чи все у вас є для того, щоб досліджувати білки там, та все таке? Я бачу, що у вас питання по темі лекції. Пробачте, так. Якщо що, я займаюся механочутливими іонними каналами, і в нас є обладнання для цього. Але я займаюся їхньою генетикою, так. І в нас для це навіть є реал-тайм ПЦР, боже, боже. Скажіть, будь ласка, хроматин у клітині, він ось у такі петлі зібраний. Ось якщо дві петлі всередині ядра клітини зближуються, дві різні петлі, чому між ними не виникають хімічні зв'язки і таким чином не руйнується ось ця структура? Ну, між цими петлями виникають зв'язки, але не такі. Вони виникають в основному через взаємодію різних білків. Тобто, так, зараз я повернуся на якусь з цих картинок. Наприклад, в цій ділянці молекули ДНК може починатися транскрипція гену. І вона зачастую призведе, тобто так працюють так звані енхансерні регіони ДНК. Вони регуляторні, вони активують считування ділянки з дуже близькою, саме через близькість петель, вони активують считування генів з тієї молекули ДНК, тієї частини ДНК, яка близько до них знаходиться саме через цю петлю. Цим і зобумовлена їхня активаційна роль. Самих таких хімічних, прямо таких хімічних зв'язків не виникає, але білкові комплекси навколо цих петель, вони утворюються, да, утворюють. І впливають один на одного. А хімічна природа цих комплексів, це що, ковалентні зв'язки, зв'язки іонні, чи що це? Комплекси білкові. Ну,
Ну, ви питаєте між... Ну, ось воно зібрано у петлі, такі до і різні петлі, дуже, дуже близько одна до одної знаходяться. Що заважає їм злитися між собою? Ну, як ви собі це уявляєте? Ви... Ні, ну почекайте. Молекула ДНК, вона сама по собі, ця петля, це тут десь 100 нуклеотидів. Не 100 нуклеотидів, тут десь 1000-2000 нуклеотидів, тут багато-багато нуклеосом. Тобто це не петля ДНК, яка висить сама по собі. Воно тут ну, намальовано лінійно, але в принципі їхня основа – це саме оці нуклеосоми. От, воно в такому вигляді і воно доволі електронейтральне. Тобто всі ці молекули ДНК, в яких є якась електростатика, вони разом з білками, вони утворюють оці електростатичні... Тобто заважає саме електронейтральність нуклеосом, так? Ну, якщо в них виникають якісь зв'язки, то вони, скоріше за все, виникають між оцією структурою, чи цією молекулою ДНК, з іншими білковими комплексами, які сідають там фактори транскрипції, які його активують. В мене навіть на це приготовлена спеціальна картинка. Екстра. У мене ж є екстра. Так. Да. Ще це екстра. О! Значить, ось у вас основа активації, будь-якої активації ДНК, взагалі взаємодії її з білками, вона полягає в тому, що отут можуть утворюватися, в основному вони, да, вони електронної, електронейтральної та позитивно-негативної взаємодії, взаємодії між білками та ДНКою. Якщо, знову ж таки, а цей білок, він може взаємодіяти з білком, який таким самим чином приєднується до поряд знаходячоїся молекули ДНК. І оце і формує якийсь комплекс. Хоча воно набагато складніше. Там цих, ну, тобто, коли починається транскрипція ДНК, там десь чи то 25, чи то скільки білкових різних молекул, і це дуже-дуже... такий динамічно складний процес, там під'єднується ДНК-полімераза, в якої довгий хвіст, який додатково там електростатично він модифікується. Дякую, я зрозумів, це швидко не поясниш. Дякую. Це цікаво. В мене таке питання. В мене є навушники, вони десь пів метра, і кожного разу, коли їх дістаю, вони дуже заплутані. А тут 2 метри упаковані у дуже маленьку. Як воно не плутається між собою, петлі, вузли? Вони плутаються, звичайно, плутаються, але у ДНК є така штука, якої немає в ваших наушниках. Це спеціальні комплекси білкові, які можуть її розрізати і зшивати. Називаються топоізомерази. Якщо вони сплуталися і не можуть розплутатися, там є спеціальні комплекси, які, по-перше, можуть відчувати навантаження. Тобто, якщо у вас дуже сильно сплутаний клубок, і ви його тягнете, воно відчувається, що воно не хоче розплутуватися. І якщо ви сильніше тягнете, ви порвете свої наушники. В ДНК вона набагато, ну, клітина, вона розумніша, вона не тягне далі. В неї такі самі проблеми відбуваються, але туди сідає спеціальний білок, який робить розріз, воно розплітається. Якщо воно просто заплутано і сильно закручене, то воно робить одноланцюговий розріз, і ця молекула просто розкручується, як, я не знаю, який гарний приклад зробити, зараз не можу придумати. А якщо воно заплуталося через декілька, воно зацепилося так, що не можуть пройти, то можна зробити повністю дволанцюговий розріз, пропустити одну молекулу через іншу, і воно таким чином цей вузол розплітається. Да. Дякую. Мене завжди цікавило таке питання. Дивіться, багато інформації ДНК міститься майже в кожній клітині організму. Да. Але якась секреторна клітина, функція якої виробляти якийсь секрет, гормон, і вона робить для організму тільки це. Але в неї в ядрі міститься купа зайвої інформації, якою вона не користується. Ось навіщо це? І як? Навіщо це неправильна постановка питання? У вас немає
направленості, у вас воно відбулося, тому що воно відбулося. Тобто не навіщо, а чому? Не навіщо, а да, чому? Вас в клітині, тобто це крім... зайва інформація для клітини і для організму. Вас в клітині, крім генів, є ще купа псевдогенів, є ще купа ділянок ДНК, які не зрозуміло, яку функцію виконують. Тому, скоріше за все, це якась його частина – це просто еволюційний багаж такий, який встановився впродовж еволюції. А і як, не, а і як немає ви вважаєте? Якщо виділити частину ДНК, яка секретує білок, який необхідний для організму, вона буде працювати без цих хвостів, які не працюють і запаковані? Ну, клітина – це така штука, яка намагається все зробити собі на користь. Тому це питання таке філософське. Але крім цього філософського питання, намагаються деякі вчені, якщо ви чули про Крейга Вентера, встановити найменший необхідний для бактерій геном. В них це дуже погано виходить, бо вони вичислили чисто так емпірично, навпаки, не емпірично, теоретично вони вирахували, скільки генів треба для бактерії, щоб вона існувала. Побудували таку бактерію, вона не існувала. Тобто їй було, а бактерії, щоб ви зрозуміли, в нас геном напічканий усілякою інформацією, усілякими генами ДНК, яка не зрозуміла, яку функцію виконує, бо в нас еволюція, в нас працює трошки іншим чином. А бактерії, в них дуже сильний селективний пресинг. І вони позбавляються ті інформації, яка їм не потрібна, яка довга, яка там не зрозуміла навіщо, вони досить легко, ну, набагато легше цього позбавляються, в них набагато компактніший геном, але все одно вони не існували, ці бактерії. Тому їм довелося лише шляхом експериментальним встановити той найменший геном, з яким клітина бактеріальна існувала, але там деякі гени не зрозуміли, яку функцію вони. А як два ядра можуть спливати на спиткову інформацію? Що? Як два ядра можуть спливати на спиткову інформацію? Два ядра? Так. В клітині одне ядро. Ні, ну може бути два. Коли зливаються статеві клітини, там пронуклеуси, вони зливаються. Також у грибів може бути багато-багато ядер, але спробуй переформулювати питання так, щоб я його змогла зрозуміти. Можливо, ми можемо залишити це питання на кулуарню. А можна я переформулюю? У багатоядерних клітинах як ядра ділять територію, за яку вони відповідають? Наприклад, не знаю, у м'язах. Ну, тобто ось, у них же ж немає там ніяких кордонів. Як ядро розуміє, за яку частину клітини воно відповідає? Воно не розуміє, воно синтезує собі РНК, його, до нього які білки приходять, щоб синтезувати, ну, фактори транскрипції, які приходять, щоб синтезувати. А фактори транскрипції, вони відповідно локально можуть бути активовані там кальцієм, багато чим. Якщо воно туди приходить, воно його синтезує. Якщо в будь-якій клітині ядру байдуже, скільки там взагалі, що там відбувається, чи є там інше ядро, воно ж, ну, це нерозумна структура, вона, в них лише хімічні відбуваються взаємодії. Якщо приходить спеціальний фактор транскрипції, який його активує, то воно буде активуватися. Якщо не приходить, воно не буде активуватися. А хімічний факт, ну, а фактор транскрипції, він відповідно в свою чергу реагує на якусь іншу хімічну. Тобто це взагалі хімічні каскади. Можна собі уявити таке доміно, воно дуже довге, воно дуже розголуджене. Уявіть собі, що ви там встановили дуже-дуже серйозну таку доміношну платформу, цей весь зал різними такими штуками. Якщо тут щось, тут зайшов кальцій, він там пнув якийсь рецептор, і воно пішло, тут паралельно активувало там щось, і якийсь там каскад запустився, і там воно в результаті активувало якийсь ген. Якщо до цього ядра близько, воно активує цей. Якщо до того близько, воно активує там.